Так, ну що, шановні гості, дорога родина, колеги і друзі, давайте більш детальніше пропрацюємо якісь елементи, а то вже люди просять, покажи, розкажи, більш детальніше, заінтригував. Ну дивно, звичайно, коли я роблю відео детальні, люди кажуть, скільки можна, ну там і по переглядах видно. Скільки можна тягнути резину, раз-два, показав і все. Показуєш швидкому темпі, такому поверхневому, давай показуй більш детальніше. Коротше, да, людська сутність дивна. Ну окей, з філософією на сьогодні закінчимо. Давайте будемо трошки працювати. Відкрию трохи завісу, якщо так можна назвати. Більш детальніше розкажу про... Як то я виготовляю, роблю ту раму. Нічого там такого складного нема. Колись давно я виготовляв перший раз в такому варіанті різьбу. Дійсно це було складно, ламав голову. Ну, прийшов час, трошки практикувався. На сьогоднішній день це не є аж складно, але достатньо ефектно. Це мається на увазі ось доклейки, які от зараз доклеєна. В попередніх відосах я показував, розказував трошки такої теорії, як я тут фрезерував, як відбувається ця фрезеровка, як я определяю, як ми бачимо на малюнку одне, а тут, виходить, все вифрезеровуєш. То все попередніх відео, хто слідкує, то так якби зрозумів, про що йде мова. Єдине, що показують, ну, розказують, ну, єдине просять більш детальніше показати, як я от то виклеюю і ріжу. Ну, починаю я, звичайно, з самого такого верхнього завитушки верхньої. От покажу рисунок, який лишився. Я одну, ну, я якби цілу раму накреслив, але одну частину я... Так, подивіться, тут навіть трошечки підштрихував, то для замовника і для себе, щоб було зрозуміти, як буде глибини висоти. Там я вже нічого не робив. От, а другу частину я покрамсав. Також могли бачити в минулих відео. Тобто я повирізав от такі от шаблончики. Ото з цієї частини залишок от такий. Він пішов на... Пішов на пожертву. От такі шаблончики я повирізав. Тобто ті доклейки. От вони випилені. Вже деякі. Тут ціла їх куча. Пронумеровані. От. Нумерацію я от роблю. Бачимо тут так якби 1D, 2D. 3D, 4D, ну і так типу, 1V, 2V, 3V. Тобто ці доклейки я позначаю, і вони клеються що на ліву сторону, що на праву сторону. От. І що дуже ще важливо, я собі позначаю напрямок волокон. Тобто бачимо, цей листок йде отак, допустимо, візьмемо до прикладу. Напрямок волокон у нас йде от весь от такий, вертикальний. І я, коли розмічаю на деталюшці, так, я враховую напрямок волокон, розташовую цей елемент. Ну, по ходу я вам покажу. Це теж дуже важливо. Тут навіть можна побачити, як я от позначаю напрямок волокон. Тут на кожній детальці. І йде доклейка. Ну там підрізка йде, вичистка, ще тут трошечки підрізаю і йде доклейка. Ну, ще там казали, що дуже багато відходів. Ну повірте, оце є цей круг, який випиляв зсередини, цей овал. І от ті заготовки, з яких ще щось можна зробити. От то з випилювань, з тої рами випиляв. Решта пішли там, я складаю для, потім буду палити там, чи десь на шашлик підуть. От. То ще дрібнюсінькі кусочки. Ну от бачите, я вже тут випилював. Видно сліди.
Так як вона є заготовка 45-ка отут, я на стрічку пильному розпускаю, от видно. Беру 25, тут залишок лишається, він там колись десь піде. Тобто на доклейку я використовую 25 мм. От. Використовую, навіть не фугую, прямо на стрічку пильному. Розпускаю деталюшку. І ця одна сторона виходить фугована, друга сторона виходить з-під пили. Мені з-під пили нічого не заважає, я беру, цю з цією фугованою стороною роблю, ну, приклею до поверхні. Ця і так зрізається, тобто це нам не важливо. От. Ну так, я коротко по деяких питаннях відповім. Коли у вас є стрічкопильний станок, відходи міряються от таких вон. В такому діапазоні, тому що все можна розпустити. А якщо ви ще й різьбар, ясно, якщо то столярка, де робиться великі вироби, то там такі от деталі не вважаються вже практично відходами. І ще хотів би відповісти на питання, чому я не пиляв раму, не випилював на стрічкопильному, маючи його. Ну це ж, ну, я думаю, що це, скоріше, був жартівливий такий момент. Ну, я думаю, що людина розуміє, чому так. Ну, але ще про всяк випадок я поясню. От бачите? Ось це є той відхід. Тобто, з якого ще буде вирізатися наступні доклейки. Повірте, якщо у вас є лобзик, хороший, в моєму випадку, то фестулівський лобзик, то він такі штучки просто не знаю, одним зубом, як то кажуть, розкусує, то вирізає. Ви подивіться, наскільки тут тримає кут. Не знаю, чи буде видно, як буде видно. Тобто просто прекрасно, тобто от. От є кути які, тобто воно, повірте мені, дуже круто, ну, звичайно, треба без фанатизму пиляти. От, можете побачити, реально дуже мені подобається випилювати, тим більше то липа, хоча тут, виходить, 45-ка, ну, без проблем, він то робить. Ну, от так, випиляв, і ті всі залишки, ті всі, як то кажуть, відходи, назвемо їх так, вони всі використовуються. От, навіть зараз взяв, розпустив також на стрічкопильному деталюшку, склеїв докупи, і отут буде доклейка. От на тій частині. Але доклейка тут буде не вся. Тут тільки верхня ця частина, це ж нижня частина, нема сенсу доклеювати. Ну, якщо цікаво будете, бачили, ну, спостерігайте, побачите, як воно робиться. Ну, а я зі своєї сторони буду намагатися максимально розказати, не затягувати процес. Але воно, як то кажуть, ну, я ж не є там професіональний розказчик. Я є професіональний різьбар. Професіональний краснодеревщик, так? І якщо я щось не то сказав, не треба там плюватися і казати, мол, ти типа там не то розказуєш і так далі. Просто, ну, задавайте питання тоді. Мені буде легше тоді сформувати відео, тобто якісь відповіді, буду розуміти, куди мені рухатися, в яку сторону, ну, щоб вам було зрозуміло. Ну, все-таки я знімаю не тільки для себе. Це я знімаю ще й для вас. Ну і, в принципі, час від часу, ну, от я роблю на столі такому достатньо
достатньо високому. Починав на нижчому, але дуже спина болить на високому, але можу собі ставити таку підставку вищу. Бо деколи треба побачити зверху, як воно виглядає, і тому так стрибаю. І з другої сторони, в принципі, то так і краще мати трохи такий подіум. Ну, для спини, для ніг це добре. Ну, можна побачити, який в мене арсенал стамесок використовується. От, в процесі роботи можете собі зафіксувати. Є такі стамески, які просто. Ну, оця стамеска фелівська, це просто якась казка. Вона витягує там з глибин, де десь, якщо зробив промах, тобто десь підклейка з'їхала, чи ще треба десь підрізати, це прекрасно. Ці ласточині хвости, чи риб'ячі хвости, ну, для заколювання це просто ідеально. Це теж шикарна, профіль шикарний. І, ну, єдине, ручку буду переробляти. Ручка коротенька. Ось такі будуть ручки. А, і ще ця цікава стамеска. Ось ця. То її колись називали виноградинами. Не знаю. Це ковальська кована стамеска. Ми щось визначали по фелівському каталозі, який то профіль, бо достатньо класний. У мене такого нема прямої. Ну от, в принципі, покажу. Покажу, як я їх використовую. Ну окей. Давайте приступаємо до роботи. Хватить балаканини.